Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. 16-разовий чемпіон світу з армспорту кременчанин Андрій Пушкар сьогодні загинув у ДТП на Рівненщині. 70 гімнасток дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 зустрілися з дворазовою бронзовою призеркою третіх літніх юнацьких олімпійських ігор Анастасією Бачинською. Герой України, який був у полоні терористів під час АТО на сході України, Володимир Жемчугов зустрівся зі студентами Тернопільського педуніверситету. 16-разовий чемпіон світу з армспорту кременчанин Андрій Пушкар сьогодні загинув у ДТП на Рівненщині. Аварія сталася о 15-й годині біля села Крупець Радивлівського району. Як нам повідомив начальник відділу спорту Кременецької райдержадміністрації Василь Петрук, Андрій Пушкар сьогодні разом зі спортсменом з Рівненщини Олегом Жохом та батьком Олега Жоха їхав на чемпіонат світу до Польщі, де 16-18 листопада мав взяти участь у змаганнях «Золотий тур». Батько Олега Жоха загинув на місці. Сам Олег Жох знаходиться без свідомості в реанімаційному відділенні Радивилівської райлікарні. Цю інформацію нам підтвердила прес-офіцерка відділу комунікації Нацполіції Рівненської області Марія Юстицька. Фото з місця аварії на ваших екранах. Зазначу, сьогодні о 3-й годині на трасі Київ-Чоп біля села Крупець зіткнулися фургон «Сітроєн», в якому знаходилися спортсмени, та вантажівка. Повідомлення про смертельну дорожньо-транспортну пригоду на автодорозі Київ-Чоп у Радивилівському районі до поліції надійшло сьогодні, 14 листопада, близько 15-ї години. Відомо, що на автодорозі між селами Гаї, Лев'ятинський та Крупець 26-річний житель Острозького району, відомий український спортсмен, за попередньою інформацією, водій автомобіля «Сітроен» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою під керуванням 30-річного жителя Чернівецької області. У наслідок ДТП водія фургона доставили до медзакладу у тяжкому стані. У салоні фургону перебувало ще двоє пасажирів. Батько водія, 50-річний житель Острозького району, та 33-річний спортсмен із Тернопільщини. Вони отримали травми, несумісні з життям. На місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група, патрульні поліцейські та рятувальники. Зазначу, Андрій Пушкар народився 1985 року в Кременці. Навчався у Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. Андрій Пушкар – 16-разовий чемпіон світу з армспорту, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів, володар пояса абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надважкій вазі. Це відео з нашого архіву з Андрієм Пушкарем. В перспективі будемо надіятися, що цей вид спорту стане олімпійським і здобути золото на Олімпіаді. Гімнасток Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Гурайського зустрілися з гімнасткою дворазовою бронзовою призеркою третіх літніх юнацьких олімпійських ігор в Буенос-Айресі Анастасією Бачинською. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це спортзал, у якому тренувалась спортсменка Анастасія Бачинська. Зараз у ньому займаються гімнастки. Разом з Анастасією займалась гімнастка дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Яна Хроленко. Я знаю Настю з 5 років. З початкової групи ми з нею разом займалися. Хотіла б поговорити про те, як вона досягнула таких успіхів. Тренувалась із Анастасією Бачинською гімнастка Аліна Пецишин. Ми займалися в одній групі. Я знаю, що Настя зараз вона досягла дуже великих успіхів, і мені здається, що ми дуже раді за неї. Я би також хотіла досягнути успіхів. Вона старалася на тренуванні, і ми це бачили, і ми її підтримували. Наша вихованка нашого закладу, яка починала на цьому шкільні тренуватися, і так пішла, є членом збірної команди України спортивної гімнастики, переможця міжнародних турнірів
і змагань. Анастасія Бочинська. Давайте їй похлопаємо, подякуємо за перемогу. Учні комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 переглянули відео із третіх літніх юнацьких олімпійських ігор, де виступала Анастасія Бачинська. Після гімнастки ставили питання спортсменці. Тренувала Анастасію Бачинську із 5 років Тетяна Геращенко. Сьогодні якраз є нагода показати дітям, поговорити з дітьми, зробити діалог з Настею і нашими гімнастами. І я думаю, це спонукає дітей і заохочує їх для подальшого заняття спортивною гімнастикою і для здобуття великих спортивних результатів. Було страшно, чуть-чуть важко. Настя, а де тобі найбільше сподобалося виступати? Для мене це велика подія, тому що я прийшла в цей зал. Така, я виграла олімпіаду, ну як не виграла, призерка олімпіади. Мені я дуже рада за те, що вони мене так підтримують і чекають в цьому залі. Я згадую, як я тут тренувалася з іншими дівчатами, з цими ж самими. І я дуже раділа, це для мене було без меж. І я тільки приходжу в цей зал, в мене дуже великі емоції. Одна медаль з багатоборства. Це за 4 види, а друга медаль за вільні вправи. Ось. Я зробила помилку на багатоборстві вільних вправах. Я впала на першій же діагоналі. Це було дуже, якби так можна сказати, обідно. Але якщо б я не впала, могла бути навіть і перша. Ну, так вже вийшло. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, тернопільська гімнастка Анастасія Бачинська виборола 2 бронзові медалі з багатоборства та у вільних вправах на третіх літніх юнацьких олімпійських іграх в Буенос-Айресі, які тривали з 6 по 18 жовтня 2018 року. Повідомив директор комунального закладу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Герой України, який був у полоні терористів під час АТО на сході України, Володимир Жемчугов зустрівся зі студентами Тернопільського педуніверситету. Він репрезентував хлопцям і дівчатам короткий ролик фільму «Бранці Кремля», який у Міністерстві інформаційної політики йому доручили показати молоді України. Російська Федерація в особі їхніх каральних органів ФСБ і МВД бере заручники громадян України для вирішення своїх як внутрішніх, так і зовнішніх політичних питань. У стрічці йдеться про 64 українців-політв'язнів Росії. Вперше в мережі YouTube її можна було переглянути 26 лютого цього року. «Бранці Кремля» – це документальний фільм, де учасники событий в Криму, тобто це їх родичі і ті, хто вже звільнений з російських тюрем, розповідають, як це було в 13-14 роках, як все починалося, анексія, окупація. Фільм «Бранці Кремля», він про Крим, але я можу як учасник событий Донбаса, то, що трапилось там 14-15-16 рок, можу розповідати з фактами, з датами, з фаміліями. Герой України Володимир Жемчугов родом з Луганщини. На Донбасі під час АТО провів 30 спецоперацій. Був у полоні, звільнений 17 вересня 2016 року. Дружина Володимира Жемчугова Олена каже, що приїхала на Тернопільщину, щоб посилити національно-патріотичне виховання молоді. Цим проєктом ми ще показуємо, що да, у нас складне зараз складний час. Є бранці, є політв'язні, які знаходяться в Росії, є заручники, які знаходяться в ЛНР, ДНР, про це не треба забувати. Хочемо почути від студентів, яке їх бачення майбутнього і як вони настроєні до своєї країни. Тобто вони аби хочуть виїхати, тому що тут зараз дуже складно, або вони хочуть будувати країну краще. Четвертокурсник Назарій Стаднік на це питання відповідає так. Я залишуся тут, бо я патріотично налаштований, я народився в незалежній Україні, в ній я залишуся.
Окрім фільму «Бранці Кремля», Володимир Жемчугов разом з дружиною привезли тернопільським студентам літературу, у якій розповідається про події сьогодення на сході України. Це англійськомовна брошура про бранців Кремля. Це також книжка «Жінка війни», у якій розповідається про жінок військових та волонтерок на сході України. І «У вогняному кільці» – книжка про оборону Луганського аеропорту. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Завтра Володимир Жемчугов зустрінеться з студентами медичного університету, а 16 листопада – із вихованцями з Бараського військового коледжу. У двох районах Тернопільської області зафіксували спалах кору. Про це повідомив оперативний черговий обласного управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. У селищі міського типу Коропець Монастириського району в інтернаті ліцеї на кір захворіли троє осіб. У Теребовлянському вищому училищі культури у місті Теребовля 8 хворих на кір. Більше про спалах кору дивіться у завтрашніх випусках новин або на сторінці новини ТТБ «Обласне радіо» у соцмережі Фейсбук. У селі Старий Кокорів Кременецького району у приватному домогосподарстві зафіксували спалах африканської чуми свиней. Про це повідомив оперативний черговий обласного управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. За його словами, 9 свиней здохли. Наші кореспонденти намагаються дізнатися більше інформації про спалах африканської чуми і чи ввели у населеному пункті карантин. Більше про це дивіться у завтрашніх випусках новин. Тернопільський апеляційний суд продовжив термін перебування під вартою Сергія Франєва, який в ніч з 8 на 9 жовтня 2017 року у селі Порохова збив автомобілем 19-річного Романа Борчука. Сьогодні відбувся розгляд справи за апеляційною скаргою на вирок Бучицького районного суду, що визнав Франєва винним і призначив покарання 7 років позбавлення волі. Адвокати обвинуваченого подали апеляцію. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Слухання справи розпочали із затримкою майже на 2 години. До зали суду обвинуваченого Сергія Франєва привезли близько 11-ї. Суддя Людмила Гальян повідомила про те, що сьогодні закінчується термін утримання обвинуваченого під вартою. Вироком визначено продовжити строк тримання під вартою до вступу вироку в законну силу, однак сьогодні спливає 2-місячний термін, який передбачений законом. Державний обвинувач Євген Хрипливий заявив клопотання про продовження терміну утримання обвинуваченого Сергія Франєва під вартою. Враховуючи те, що вирок не вступив в законну силу, хоча першу інстанцію судом призначено покарання вигляді реального покарання вигляді позбавлення волі, у нього є всі підстави для ухилення від суду. І враховуючи вище наведене, і те, що строк тримання під вартою закінчується сьогодні, відповідно до вироку суду першої інстанції 14 вересня 2018 року, тому прошу продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого на передбачений законом срок 2 місяці. Доцільність такого клопотання пояснив захисник батька загиблого Ігор Андрусенко. Сторона захисту вона просить скасувати вирок і направити на новий розгляд. Тобто основна ціль – це передати на новий розгляд в районний суд. А всі ми розуміємо, що це знову почнеться справа розглядатися спочатку з допитом усіх свідків, усіх учасників процесу. Тобто це свідчить про те, що вплив може чинитися з метою зміни показів свідків, з метою затягування розгляду справи. Захисники Сергія Франєва клопотали про звільнення свого підзахисного з-під варти та про зміну запобіжного заходу. Забезпечити запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за постійним місцем проживання і реєстрації. Батько загиблого Романа Борчука розповів суду про те, що йому погрожують. Мені в Фейсбуці поступали погрози і моїй родині. Я переживаю за свою родину і прошу, щоб ви залишили під вартою. Заслухавши клопотання сторін, судді пішли у дорадчу кімнату. За 10 хвилин вони оголосили рішення. За невиданих обставин та враховуючи матеріали провадження, існує обґрунтований ризик того, що пані обвинувачена волі зможе переховуватися до суду, впливати на свідків та потерпілого у даному провадженні. Крім того, більшники запобіжного захисту тримання під вартою буде недостатньо для забезпечення запобігання цих ризиків. Врахуванням наведеного суд вважає доцільним продовжити строк тримання Франєва
під вартою на 2 місяці. У своєму вироку зазначив, що дія запобіжного заходу вона продовжується до набрання вироком законної сили, оскільки згідно норм Кримінального процесуального кодексу дія запобіжного заходу не може бути більше ніж 60 днів, фактично 2 місяці, і на сьогоднішній день якраз спливав оцей останній день, двомісячний, з моменту прийняття судом першої інстанції вироку, то апеляційний суд змушений був розглянути питання стосовно продовження дії запобіжного заходу. Батько загиблого Романа Бурчука каже, домагатиметься відшкодування моральних збитків. Так, я подав цивільний позов на 1 мільйон гривень. Я вже заявляв в суді і ще заявляю перед журналістами, що якщо я відсуджу ці всі гроші до останньої копійки я віддаю на благочинність. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Зазначу, обвинувачуваний Сергій Франів перебуває під вартою у Чортківському СІЗО з 10 жовтня 2017 року, каже адвокат батька загиблого Романа Бурчука Ігор Андрусенко. 8 грудня суд обрав для нього запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави до вироку суду. Захисники підозрюваного подали скаргу до апеляційного суду Тернопільської області щодо зміни запобіжного заходу. Засідання мало відбутися 20 грудня 2017 року, проте через відсутність позивачів захисників винуватця Олександра Яворівського і Володимира Рубінського судовий розгляд перенесли на 26 грудня. Того ж дня, 20 грудня 2017 року, жителі села Порохова Бучицького району перекривали дорогу у Тернополі. Люди вимагали справедливого вироку суду щодо винуватця ДТП. 26 грудня засідання відбулося. Підозрюваний, який визнав свою вину, відмовився від розгляду апеляційної заяви і виявив бажання бути під вартою до закінчення досудового розслідування і винесення ухвали суду. 14 вересня 2018 року Бучицький районний суд виніс вирок 31-річному Сергію Франєву 7 років ув'язнення. Адвокати обвинувачуваного подали апеляцію. Це вся інформація на сьогодні. Аби завжди бути в курсі оперативних новин області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТВ Обласне Радіо» у соцмережі Facebook. А вже наступний випуск новин дивіться завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Анастасія Чичко. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.